Те, що каштани на площі Ринок у аварійному стані і можуть бути небезпечними для містян, комісія встановила ще восени минулого року. Тоді науковці Лісотехнічного університету, представники ЛКП «Зелений Львів» і спеціалісти управління екології та благоустрою міськради порекомендували зрізати дерева. Однак таке рішення не було схвалене. Рішення про те, що ті дерева, які фактично засохли, треба зрізати, було прийнято ще рік тому назад. Але ми взяли паузу, щоб переконатися, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Повернутися до цього питання знову змусив випадок, що трапився нещодавно. Із одного з каштанів упала велика гілка. І якби не вранішня година та відсутність на площі городян, могла б травмувати когось з людей. Нікого з людей не було, через то ніякої шкоди не було завдано. Тому необхідність проведення зрізання є такою нагальною. Тож в управлінні екології прийняли рішення більше не гаяти часу. Ми не маємо змоги далі чекати. Ми оголошуємо зараз про те, що ці всі 8 каштанів, які знаходяться перед входом у міську раду, будуть видалені найближчим часом. Потребують вирубки 6 з 8 каштанів на площі Ринок. Однак спиляють усі. Пояснюють це тим, що дерева створюють єдине композиційне ціле, а залишивши рости 2 з них, композицію зруйнують. Зрізатимуть їх вже днями, а восени замінять новими деревами. Якими ще не вирішили. Можливо, це будуть платани або ж знову каштани.